Місто Ізяслав на Хмельниччині. Колись звідси до США мігрували батьки Леонарда Німого. Хлопця, що згодом виконав одну з головних ролей у серіалі «Star Trek». За сюжетом події розгортаються у другій половині 23-го століття. Протягом кількох сезонів екіпаж зорельота «Ентерпрайз» мандрує просторами Чумацького шляху, встановлює дипломатичні контакти з новими цивілізаціями та займається дослідженнями. За цю роль 87-го року Леонард навіть отримав свою зірку на Алеї Слави в Лос-Анджелесі. А серіал увійшов до Книги рекордів Гіннеса, адже з повторами виходив на різних каналах протягом 25 років. Леонарда Німого хоч і називають актором однієї ролі, але він брав участь і в інших теле- та кінопроектах. Ось він з'являється в серіалі «Коломбо». А ось стає голосом Сентінела Прайма в блокбастері «Трансформери. Темний бік місяця». Але де б наш герой не з'являвся, його вітають саме тим жестом, який він придумав під час зйомок «Стартреку». Справжні астронавти, президенти та тисячі фанатів по всьому світу підхопили цей жест, який означає «Живи довго та процвітай». А от як саме він виник, згадує в одному зі своїх останніх інтерв'ю сам Леонард Німой. В одній із серій ми прибули на іншу планету, і нас зустрічала делегація невідомої цивілізації. Я сказав режисеру, ми повинні придумати спеціальний жест для вітання. Ще в дитинстві я бачив цей жест у синагозі. Отож, я згадав його і застосував на зйомках. Але він став таким знаменитим, що скоро мене вже всі так вітали на вулицях. Ось так жест «Живи та процвітай» пішов у маси. І хай самого Леонарда Німого вже немає з нами, але його творчий спадок живе та процвітає на радість фанатам. Перегляньте «Стартрек» та знайте наших.